Вітаю, шановні глядачі. Тема дня в прямому ефірі. Як захистити авто від посягань? Сьогодні говоримо про це. Віталій Добровольський, експерт, автокриміналіст, сьогодні гість студії. Ми вітання, Віталій Олександрович. Доброго дня зрителям, доброго дня вам, пане Олександре. Я готовий надати коментарі, якщо є якісь питання, я готовий людям дати поради. Обов'язково є. Зараз поспілкуємося. 55-29-92, номер телефону в студію для ваших запитань, шановні глядачі. Будьте активними, ми працюємо для вас. Протягом поточного року на території Вінниччини скоєно 78 незаконних заволодінь транспортними засобами. Таку офіційну статистику нам оприлюднили в Головному управлінні Національної поліції у Вінницькій області. За 32 фактами осіб встановлено, 20 особам повідомлено про підозру. Далі дивимося сюжет. Злочинці використовують багато таких своїх технологій, за допомогою яких вскривають автомобілі, які заводяться за допомогою старт-стоп. Такі автомобілі, вони просто скануються сигнал ключа, автомобіль вскривається і вони протягом 10 хвилин виїжджають з території міста, а протягом півгодини з території області. Нині то погонами, за словами правоохоронця, є елітні моделі, позашляховики, між тим не повинні ловити гав і власники авто середнього цінового сегменту. Найбільш популярністю угонів користуються в місті найбільше їх скоєно в місті Вінниця. Це є автомобілі іноземного виробництва. Це автомобілі Toyota, Mazda, BMW і Mercedes. Що стосується сільської місцевості, там переважна більшість автомобілів вітчизняного виробництва – це вази. Популярні місця у автозлочинців – парковки супермаркетів, ринків, дворові території, приватний сектор, констатують в поліції. Найбільш небезпечний часовий проміжок – з 23 години до 5 ранку. Щодо крадіжки з автотранспорту, це віддельна категорія злочинів. Дійсно, не існує така проблема, як сканеристи. Вони також код-грабером щитують сигналізацію від ключа, коли власник автомобіля заходить в громадське місце, в будь-який супермаркет, відвідує будь-яке приміщення, злочинці в цей час сканують автомобіль і забирають особисті речі, які потерпілі залишають на видному місці. Як приклад, протягом травня місяця нами було затримано дві такі злочинні групи, вихідці всі з Кавказького регіону, вони всі затримані, гастролери, знаходяться на даний час в СІЗО міста Вінниці. Аби автомобіль не опинився в списку розшукуваних, правоохоронці радять дотримуватися необхідних запобіжних заходів. Якщо людина виявила бажання придбати собі транспортний засіб, слід зауважити на те, що при його придбанні звернути увагу, щоб в автомобілі були всі наявні ключі для заводу. Тому що існують такі випадки, коли продається автомобіль з одним ключом. Хоча злочинці мають в себе в наявності другий запасний ключ. Також з метою забезпечити себе, щоб автомобіль не був угнаний, як порада ставити сигналізації механічні. Тобто мультілок на коробку передач, на руль, тому що ця злочинця надає більше часу, щоб даний автомобіль угнати. Почули статистику офіційну по незаконних заволодіннях транспортними засобами, так звані угони, прочули про те, що навіть виявляють і групування заїжджі, які так звані гастролери, які працюють на території обласного центру і області, зокрема. Про причини скоєння таких правопорушень давайте розпочнемо з цього. Ну, швидше за все, це легка здобич, тому що в середньому викрадення автомобілів займає десь в межах четверте місто в світі після торгівлі зброєю, наркотиками, торгівлі людьми. І це дуже прибутковий бізнес. І я повинен сказати, що коментар співробітника МВС дуже суттєвий, потужний. І саме головне, що він все сказав, такі основні речі, які треба людям виконувати, порадив. Це механічний захист, це, можливо, якийсь просто електронний захист, виключення якоїсь там подачі палива, тому що всю електроніку сьогодні сканують. Мало того, я можу тільки до цього додати, що сьогодні, якщо продають машину, то можуть продавати машину з встроєним чіпом. І ця машина потім її продають по довіреності, і вона протягом року може перепродаватися декілька разів. І відстежують такі транспорти? Відстежують його, потім приїжджають, де там вона стоїть, її забрали, поїхали, номер змінили, знову продають. І сьогодні є тенденція, я ось був минулому році на семінарі в Чехії,
сьогодні існує тенденція, коли вже не так крадуть десь за кордоном, чи крадуть сьогодні більше інколи в Україні, ввозять транспортний засіб в Європу, там його страхують, знову крадуть, переїжджають в іншу державу. Це сьогодні вже статистика така, що на користь того, що вже машини крадуть в Україні, вивозять за кордон. І при цьому встигають отримати страховку в Україні і далі в європейських странах. Як обирають жертву, якщо можна так висловитися, власне, особу і транспортний засіб, який потрібно? Жертву обирають, по-перше, вони ж теж психологи. Вони, навіть коли продають машину по довіреності, вони бачать, що ця людина, вона не завжди може заявити про те, що машину гнали. Потім відслідковують. І очільник поліції, спеціаліст поліції сказав правильно. Вони відслідковують, і сьогодні я знаю випадки, коли протягом, я можу прокоментувати, протягом 3 хвилин уганяється машина, нова машина була куплена, і за 3 хвилини її викрали. Перегнали, виїхали з міста, ну, це було не в Вінниці, і дякуючи тільки роботі поліції, вона була через півмісяця знайдена, але вже готова для пересування в іншій державі. От людський фактор, люди залишають автомобілі біля будинків, при будинкових територіях, на зупинках, на парковках, біля супермаркетів, магазинів. Як це впливає на рівень угонів? Безвідповідальність власника, вона шкодить тільки власнику. Тому що, коли хочуть, є, так будемо казати, заказні крадіжки, коли комусь треба, образно кажучи, треба Тойота або Лексус, або той же ВАЗ, люди відслідковують, де там людина неуважно віднеслась до машини, або не закрила, або там вікно трошки залишила, або повітря треба, щоб салон провітрювався. А є просто бачать, людина якось неуважно була, пішла і бачать, що є легка нажива. Взяли і вигнали машину без проблем. Викрали і потім вже шукає її. А саме головне, що складно потім довести щось. А якщо ти купив машину по довіреності, ти взагалі нічого не можеш довести. За словами правоохоронця, ось в попередньому сюжеті, в топ-угонах дорогі, ну, високий достатньо ціновий сегмент автомобілів користується попитом у шахраїв. Чи це не означає, що немає жодної системи, яку неможливо було б знешкодити? Я вам скажу, що я б сказав, що майже нема жодної системи, тому що злодії, вони на цьому спеціалізуються, і якщо ми викрадемо машину, а ви сьогодні в Гуглі можете знайти за 3 хвилини, і там ще треба пару діб потратити, щоб все переробити, і в нас це будуть приклади. І це ж доход, якщо украли машину за 100 тисяч доларів, потім її продають за 80, знаходяться якісь причини того, що чому їм треба їх негайно продати, чому без оформлення. І таким чином, вважайте, які я не рахую чужі гроші, але це хороші прибутки. Авто після викрадення, якщо воно повертається власникові, в якому стані опиняється такий транспортний засіб? Якщо ловлять по гарячих слідах, то ще, може, воно буде не розібране. Якщо проходить там півроку, або все залежить від того, для якої цілі викрадемо автомобіль. Я просто знаю випадок, коли новий Mercedes Vito був знайдений через місяць, він вже був повністю розібраний на запчастини. Все було розібране і номер кузова був вирізаний. Тобто, якщо авто викрадають на запчастини, з ним можна попрощатися? Так. Да. І я можу привести тільки дуже позитивний приклад в Німеччині. Вони сьогодні створили спеціальний підрозділ поліції, який по інтернету відшукує, хто що продає. І потім є спеціальна така операція, вони пов'язані, це так Європол, вони відслідковують на заводах механізм зборки автомобіля, механізм комплектації автомобіля і мають про це інформацію. Потім, коли їм треба, вони відшуковують, де що продається, і приїжджають і знаходять ці запчастини. Нам демонстрували просто склади, забиті
запчастинами дорогих автомобілів. В системі реєстрації транспортних засобів в 90-х роках користувалися таким поняттям, як технічний паспорт. Вже потім, після 90-х, замінили на свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, з'явилася так звана купівля-продажа авто за генеральним дорученням, за довіреністю, і з'явилися автомобілі з перебитими ВІН-номерами, ідентифікаційними номерами кузовів і агрегатів. Давайте зараз цю тему зачепимо трошечки щодо машин, в залізо яких втручаються, які, як часто ці випадки трапляються? Ну, дивіться, тема це дуже цікава, і я якимось ініціатором змін в закон про дорожній рух разом з паном Караваєвим, ми хочемо змінити систему трошки і ввести назад технічний паспорт. Тому що я вважаю, це моя особиста думка, що свідоцтво про реєстрацію, вона трошки нечиста схема. Не хочу говорити інших таких слів, вона нечиста схема, тому що технічний паспорт, який був до цього часу, до 90-х років, його майже неможливо було підробити. А потім сказали, що, можливо, вигідніше, він не може стати в принтер. Ну, знайшли кучу причин для того, щоб зробити свідоцтво. Ми сьогодні пропонуємо на законодавчій базі вернути, так як це в Німеччині, великий бриф, малий бриф, той же в Польщі є. Сьогодні техпаспорт, сервісна книжка, да, сервісна книжка автомобіля. Да, де є історія автомобіля. Це, по-перше, спростить схему продажу автомобілів. По-друге, він захистить цей автомобіль. Сьогодні існує історія машини тільки в електронній базі. І все. Вітаю, Олександр. А ми продемонструємо зараз інфографіку і, власне, відкоментуємо. Ось ми бачимо зараз на екрані випадки, конкретизуємо, дивимося і коментуємо. Ну, дивіться, ви правильно сказали, в кінці 90-х років, от перший знімок був в кінці 90-х років, були машини модні, так звані безномірні. І на ці безномірні машини пішли питання, які появились, двойники, тройники. От я одну машину досліджу, було 8. Ось Тойота. Да, оце Тойота. Цей автомобіль був куплений, автомобіль 17-го року. Він був куплений в західній одній з областей. Людина поїздила 2 тижні і потім його викрали. Якщо звернути увагу, там змінили 4-5 знаків, змінили предостанніх. І машина вже була готова, тільки дякуючи оперативним діям поліції, вона була знайдена. Але машина була готова вже для вивозу за кордони України. Те, що я казав, що сьогодні машини в Україні крадуть і продають в інших державах. Експертиза при купівлі-продажу транспортних засобів – це добровільна чи обов'язкова нині процедура? Вона сьогодні добровільна, а от огляд обов'язковий. І я вважаю, що люди повинні, коли продають машини, все-таки йти не купівлі по довіреності, а йти офіційно оформляти. Тоді спеціалісти в МВС хороші, вони дійсно спеціалісти своєї справи, в них великий досвід, хороша інформація. Якщо вони зразу виявляють машину, то ви зберігаєте свої гроші. Якщо тільки ви можете йти по довіреності якимось іншими шляхами, то ви можете потім гроші втратити. Про те, як відбувається відповідна процедура і що зрештою перевіряють, дивимося далі наступний сюжет. Розпочинаємо експертний огляд транспортного засобу. Він включає в себе перевірку ідентифікаційних номерів агрегатів даного автомобіля. Це такі, як номер кузова і номер двигуна, також дублюючи таблички, які є присутні на цьому автомобілі. Авто на експертизу доставив водій Іван. Перед покупкою даного транспортного засобу чоловік хоче переконатися, що це не черговий двійник, або ж машина має кримінальне минуле. Перевірити автомобіль на арешти, чи ніде, ну, не в угоні, чи ніякі еліменти на них не висять. Тобто, щоб була машина чиста. І потім в будущому, якщо її буду продавати, щоб вона була вже якби, на всі 100%, якби знав, що вона чиста. Хто полює за колесами, навчився швидко та якісно підробляти документи на авто, перебивати ідентифікаційні номери кузову та основних агрегатів транспортного засобу. Якщо контури не чіткі чи слабко виражені, це або фактор часу, або хтось намагався приховати реальне зображення комбінації, зазначають автокриміналісти. Є автомобілі, які під час експлуатації пропадає або пошкоджується ідентифікаційний номер
рами чи кузова, чи інших деталей. В даному випадку ми досліджуємо комплексно автомобіль, вивчаємо всі додаткові, як і відкриті, так і скриті носії інформації, які нам дають підставу ідентифікувати і стверджувати чітко, який номер кузова чи шасі має даний автомобіль. Для цього є передбачені заводом-виробником інформаційні таблички, ще інші скриті носії інформації, на підставі яких ми можемо чітко зробити висновок, який первинний номер рами в даному автомобілі. З початку року фахівці сервісного центру 0541 виявили 12 відповідних випадків, 9 з ознаками підробки ідентифікаційних номерів кузову і 3 двигуна. Якщо під час детального дослідження ми виявляємо десь якісь невідповідності у автомобілі, ми повідомляємо про це власника і викликаємо слідчу оперативну групу. Далі цим всім займається слідчий і відкривається кримінальне провадження, так як це є вже кримінальна відповідальність. Це побачили випадки, коли втручаються в залізо. Чи так само можуть підробляти документи? Безумовно, сьогоднішнє свідоцтво про реєстрації, воно підроблюється, і саме основна проблема в тім, що підробку відрізнити навіть поліцейські не завжди можуть, тому що підробки настільки якісні, що вимагають інколи втручання спеціалістів МВС, спеціалістів інститутів судових експертиз, які мають базу даних і можуть сказати, що це свідоцтво підробне або не підробне. Мало того, ми з вами говорили, що якщо машина купляється по довіності, і якщо цей двійник, трійник вже є, я досліджував автомобілі, яких, коли я їхав на дослідження, автомобіль був безнумірний, я їхав на дослідження, я підняв моменти його страхування по цивілці, їх було 8 автомобілів застраховано під одними номерами, одна модель, і тому яка з восьми автомобілів правильна, яка неправильна, ніхто цього не знає. Ваші поради, все ж, якщо купуєш автомобіль навіть у друга, навіть у знайомого, все рівно приїжджати, перевіряти, і щоб знати, що автомобіль. Я б порадив тільки перевіряти. Чому? Навіть друг може не знати, що машина може бути перебита. Тому легше все-таки, коли машина про системі перевіриться, ви будете бачити, що це ваша машина, і головне, потім ви не станете невольним співучасником. Тобто, якщо ви купили перебиту машину, вам прийдеться потім доказувати, що не ви змінювали номер. Мало того, якщо ви купуєте автомобіль по довіреності, як тільки в автомобілі знаходяться проблеми, вона попадає на штрафмайданчик. І тут ваша довіреність губить силу. Ви вже до машини ніхто. Вам треба шукати власника. І ми знаємо, у нас було в минулому або позаминулому році випадок по Вінниці, коли людина купила автомобіль по довіреності, поки вона ходила, шукали правду, автомобіль, знову ж по підробним документам, виїхав з штрафмайданчика в вполне легальний, законний спосіб, тому що не могли перевірити справжнє рішення суду. Люди так розраховують весь час, все. Вони над цим працюють. Це система. Система дуже прибуткова. Тепер про відповідальність. Поговоримо, дивимося наступну інфографіку. Кримінальну відповідальність за незаконне заволодіння транспортним засобом передбачає розділ 11 «Злочин проти безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту», стаття 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Ну а далі слухаємо коментар правника. Кримінальна відповідальність за ці злочини досить суттєва. Зокрема, безпосередньо за незаконне заволодіння транспортним засобом передбачено штраф до 20 тисяч гривень або до позбавлення волі до 5 років. У разі, якщо ж йде таке заволодіння групою осіб, застосуванням насильства, що не є небезпечним для життя, здоров'я, або ж коли це завдано значної шкоди, а це понад 88 тисяч гривень, кримінальна відповідальність уже від 5 до 8 років позбавлення волі. Разом з тим, у разі, якщо завдано значної шкоди, це понад 220 тисяч гривень матеріальної шкоди, або ж вчинено організованою групою осіб, або ж з насильством, що є небезпечним для життя і здоров'я, кримінальний закон встановлює відповідальність від 7 до 12 років позбавлення волі.
Від 7 до 12 років найбільший термін, на який можуть позбавити волі за відповідне правопорушення. Яка відповідальність в інших країнах, Віталій Олександрович? Я думаю, що не менше. Я не готовий вам коментувати, скільки він. Ну, я не думаю, що там менше. Справа в тім, що у нас і порядок реєстрації транспортних засобів, я думаю, що один з найкращих в країнах Європи. Тому що він все там розписано. У нас відповідальність за те, що ти купив неякісну машину або продав неякісну машину, передбачена також законом, але з цим ніхто не звертається. І не було питання, але мені хочеться порадити слюсарам, які займаються звареною роботою, за передбачена кримінальна відповідальність за втручання в ремонт деталі, яка пов'язана з номером. І там теж суттєва відповідальність. І можна попасти, як кажуть, в строк, тільки тому, що я можу здати без експертизи машину, на якій був перебитий номер, слюсар його прийде, прийме, поремонтує, я потім прийду і скажу, що ви мені перебили номер. Угу. І в нього не буде виходу, тому що він там втручався. І буде складний процес. Тому я вважаю, що роботи, пов'язані з втручанням і з ремонтом кузовів автомобіля в межах номерсуючої деталі, краще, щоб слюсар мав перед собою експертизу якогось спеціаліста, який за це несе відповідальність. Якщо стали жертвою шахраїв, не вдалося протистояти угону, правоохоронці радять одразу звертатися на 102. В обласному центрі діє ситуативний центр і система цунамі, за допомогою яких, власне, визначають і правопорушника, і транспортний засіб, який знаходиться в угоні. Про це далі дивимося наступний сюжет. Що у вас трапилось? З червня 2017-го в області функціонує оновлена система фіксації дзвінків від містян. Щодня на варту заступає 10 осіб. Працюють разом, але функціональні обов'язки різні. 6 операторів приймають повідомлення від громадян, формують електронну картку і передають 4 диспетчерам. Ті, в свою чергу, керують силами і засобами, координують дію екіпажів, які патрулюють містом. Після отримання повідомлення, я вже розповідав, оператор формує карточку, протягом 2 хвилин передає для реагування диспетчеру. Диспетчер, в свою чергу, негайно орієнтує всі наряди, які задіяні в обласному центрі по несенню служби, тобто наряди патрульної поліції, слідчо-оперативну групу, наряди групи реагування відділу превенції, є такі у нас створені нові відділ, перекриваються протягом 12 хвилин всі виїзди з міста. Виставляються блокпости і повністю відпрацьовується інформація по автомобілю. Інший диспетчер, в свою чергу, моніторить екрани, записи, да, наші очі в місті, дивляться за рухом цього автомобіля, можливі рухи, напрямок руху, пересування і вживає заходів по затриманню цього автомобіля. Прилади фото-відеофіксації встановлено на території обласного центру, на в'їздах і виїздах з міста. До ситуативного відділу під'єднано 320 камер спостереження. Ми діємо у взаємоспілкуванні з міською радою, ситуаційним центром. Вони нам оказують допомогу. Це, до речі, їхній сервер. Ми підключені до їхнього сервера, і ми вже користуємося їхньою інформацією, скажімо так. Також вони нам допомагають, якомусь інформацію нам надають. Ми їм надаємо, тобто йде взаємопов'язана робота, спільна співпраця. Так. Хвилина до завершення ефіру. Дуже коротко, в мене ще 2 невеличких питання. Отже, ваші поради, як автовласникам зменшити ризик посягань на їхні транспортні засоби? І друге, на ваш погляд, яку ціну від вартості транспортного засобу варто витратити на встановлення додаткового захисту? Ну, я думаю, що в першу чергу треба передбачити, як казав співробітник поліції, якісь механічні засоби протиугонні системи для того, щоб не могли сканувати. Або електричне, суто електричне, там виключаєш бензонасос або насос паливний, і машина там через деякий момент глохне. І хочеться порадіти, що це дуже суттєвий і хороший крок щодо встановлення камер, створення ситуаційного центру. А щодо в середньому сьогодні вартість, серйозна вартість експертизи, і по розрахункам МВС, і по нашим розрахункам вона в межах 2000 гривень, якщо нема додаткових проблем по машині, краще віддати ці гроші і спокійно спати, ніж загубити, навіть, ми кажемо сьогодні, 10-20 тисяч доларів, це суттєво для бюджету сім'ї, родини.
Віталій Добровольський, експерт-автокриміналіст, сьогодні був гостем нашої студії. Я дякую, що ви завітали, і за відповіді на наші запитання. Дякую глядачам і до побачення. Гарних вам і спокійних вихідних. Як захистити автомобіль від посягань? Сьогодні ми говорили про це. Залишайтесь на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.